Ранку вітаю вас і глядачів Еспресо ТВ. Сподіваємося, ранок у вас добрий. Чи можете тим похвалитися? Ну, є добрі новини, є певні успіхи, а так, в принципі, ситуація важка і напружена, складна, динамічна, як я ж кажу, що да, важкувато, зараз важкувато, посилилося і бої, і зіткнення. Але, я ж кажу, тиснемо ворога, потихеньку його відсуваємо. А можете конкретизувати, бо ви так заінтригували, і про успіхи є, і про те, що складні бої, то теж, звичайно, нас завжди цікавить, бо вболіваємо. Будь ласка, і про одне, і про друге, так трошки детальніше, наскільки можете втаємничити нас? Ну, посунули їх з певних позицій росіян, вони там провалилися і спробували сходити в контратаки, нічого в них не вийшло. Але всі ті успіхи, мета їхня одна – це розширити лінію фронту, стабілізувати і те, що я казав, щоб росіяни не заганяли нас у вогневі мішки. Тому що вони все-таки, звісно, ну, не сказати, що шаблонна, не шаблонна, але все-таки після Роботіна вони намагаються далі використовувати цю тактику, десь по центру відступаючи, а потім просто накриваючи наших з флангів і ходячи в контратаки десантниками і морською піхотою. Пане Костянтине, а що це за... Ми отут прочитали інформацію про те, що недавно розміновані ділянки саме на Запорізькому напрямку московити знову почали мінувати. Це про що? Тобто, от... Ну, насправді, це новина такої собі третьої свіжості. Я вам про це розповідав вашим колегам ще і півроку назад, і 3 місяці тому. Це у них постійно. Буває, от розповідаю реальний випадок. Наші свободівці розмінували там певний клаптик. Через 6 годин, як нічого не бувало, заново все заміновано. Просто росіяни, вони, що ті мурахи, і вручну, і за допомогою техніки знову все замінували, тому що для них це один з елементів їхньої оборони і для того, щоб спинити наше просування нашої штурмової піхоти, нашої бронетехніки вперед. Да, зараз вони, ну і не зараз, і я ж кажу, що десь крайні півроку вони постійно то все роблять, заново заміновують, мінують, мінують, мінують і мінують. Пане Костянтине, Новопрокопівка, так? Були добрі новини з тих околиць минулого тижня. Пам'ятаємо про розширення оцього плацдарму для того, щоб впевненіше рухатися на Токмак. Пам'ятаємо дії росіян, так, коли от почали спершу сім'ї вивозити, окопуватися, якісь нові будувати там укріплення, споруди і вивозити теж навчальні заклади. Як розвиваються ось ці події? І, власне, чи це була така провокація, чи це було для замилювання очей оце вивезення навчальних закладів, чи справді їх уже там менше? Ну, дивіться, те, що вони там вивезли свої сім'ї або якісь навчальні заклади, то вони туди підвозять своїх солдатів, службову силу, підвозять туди, підганяють техніку і боєприпаси. Тому тут, я ж кажу, двояка ситуація. Почасти вони просто звільняють, грубо кажучи, місця для, під, свої, ну, під свою армію, під свої підрозділи. Те, що ви там озвучили, я ж вам і казав, з цього і почав, що є просування, витискання росіян з певних ділянок і протискання їх вперед. З метою, я ж кажу, убезпечити нас з флангів, щоб вони просто не накривали і не знищували насамперед нашу штурмову піхоту. Я чергово підкреслюю, що 90% зараз боїв тягне на собі штурмова піхота. Ми навіть колись з хлопцями сиділи, так, ну, жартували, не жартували, міскували, що в Україні є День піхоти, і він пару років назад з'явився, то непогано було б ще створити офіційне свято День штурмової піхоти. Тому що після повномасштабного вторгнення у нас з'явився такий, можна навіть сказати, новий рід військ, який реально тягне дуже багато і на полі бою забезпечує багато успіхів і перемог. А, власне, пане Костянтине, коли говорили про певні просування, продавлювання і успіхи по напрямку Вербового, то говорили про роботу десантно-штурмових військ. А ви маєте на увазі, штурмову піхоту – це ті самі люди?
Це ж не тільки десантники, багато підрозділів на Запорізькому напрямку. І не тільки Збройні Сили, і Нацгвардія, і спеціальні підрозділи, і наші хлопці-свободівці. Всі, хто піхотинці, зараз штурмовики, це всі вони забезпечують нам успіхи. Ну, напрямок Новопрокопівки, тобто стратегічно на Токмак, це зрозуміло. Як виглядає ситуація по тому напрямку через Вербове, бо це трошки інші стратегічні задачі в кінці кінців ставляться по цьому напрямку. Як там виглядає зараз ситуація бойова і з боку ворога, чим вони відповідають? Вони відповідають здебільшого валом арти, заходить їхня авіація, сидять вони там крепко. Вони, по-перше, заховалися за тими ж самими мінними полями, за артою заховалися, ну і плюс доволі таки грамотно, толково використовують особливості рельєфу місцевості. Тут ні дать, ні взять, треба казати об'єктивно. Працюють вони в цьому плані грамотно. Хоч наші там і є там певні кроки вперед, але даються вони важкою ціною, доводиться почасти змінювати тактику, тому що буває таке, що просто наступають, як знаєте, на голому столі, на голій долоні, тому що росіяни просто артою вижигають і випалюють. Це теж один з елементів їхньої тактики наразі в Запорізькій області. У нас і так тут степ, нема де сховатися. Вони і будь-які посадки, будь-які там кущі, дерева просто випалюють тими ж самими сонцепьоками для того, щоб собі спростити оборону. Але я от щойно дивився відео знищення саме сонцепьока. Це відбулося от в ці дні боїв? Чи це просто давніше відео гуляє? Ну, ми теж дивилися ці новини. Кажу одразу, це не наші завалили, це інші підрозділи. Але сонцепьоками вони працювали дуже крепко. Останні місяці три, да, тут на озброєнні одного з підрозділів 58-ї армії ці сонцепьоки не постійно ними молотили. Пане Костянтине, ви згадали про рельєф і про те, що росіяни добре його в своїх цілях використовують. Розкажіть, будь ласка, власне, от про особливості рельєфу саме там, на вашому напрямку, і наскільки це вам ускладнює життя, тобто от як доводиться маневрувати, що доводиться робити, щоб якось пробиратися вперед, звичайно, якщо можете це озвучити. Дуже складно дається і доводиться використовувати різноманітну тактику. Озвучувати не будемо, бо, як показує досвід, ваші ефіри дивляться не тільки патріоти. А просто для розуміння, от все-таки це південний степ, яка зараз у вас погода? Скільки часу ще буде сухо і це буде дозволяти просуватися по ґрунту як і піхотинцям, так і техніці? Скільки ще запасу часу є, скажімо так, за південними нашими розрахунками? Ну, на цьому тижні температура впаде, десь буде плюс 10, плюс 11 в день. Ну, вночі рахуйте ще менше. І дощі. І дощі починаються, так? І дощі починаються, причому затяжні такі, там, не знаєте, десь там побризкало, а такі конкретні крепкі дощі. Відповідно, це буде вносити свої корективи в ті чи інші операції наших хлопців. Це зрозуміло, що тоді контрбатарейна боротьба стає важливішою. Як у вас, як то кажуть, із боєкомплектом саме для арти? Ніколи його не вистачає, ніколи не буває достатньо. Треба при тій інтенсивності, як відбуваються бої, да, я ж кажу, що достатньо ніколи не буває. Буває таке, що 24 години на добу молотить арта. Як наша, так і російська. Ми беремо точністю і якістю, а вони беруть кількістю. Якщо от подивіться, навіть попри те, що повибували їм певні склади, але тим не менше тільки по цивільним громадам більше 130-150 обстрілів. А тепер по лінії фронту можете сміливо множити на 3-4. Пане Костянтине, ми про зброю тільки що говорили, а от я дивлюся, що всюди в них тут, власне, роботи, не Новопрокопівка, до Вербового, це все мотострілецькі полки. От по їхній якості і кількості, що можете сказати? Бо теж, бачу, дуже і дуже багато, просто насичена територія росіянами. Поділіться, будь ласка. Ну, мотострілки і мобіки – це перша лінія.
ті, які приймають основні удари, якщо вони відступають або просідають, то підключаються десантники, морська піхота, і у них же тут стоять бригади спецназу. І в тому числі підрозділи спецназа десантників. Вони ходять в контратаки, намагаються відбити ті позиції, які мотострілки чи мобіки віддали, чи відступили з них. Тут, якщо мотострілецькі підрозділи, це здебільшого з Північного Кавказу, це підрозділи 58-ї армії, це там Чечня, Дагі, Інгуші, Осетіни, Абхази, то мобіки – це переважно з Підмосков'я, Московська область, переважно. Є різні, там є і з Краснодарського краю, і з Ростовської області, і з Башкортостана. Різне тут повний такий, як Росія, етнічний вінігрет, так і тут на фронті. Ну, це полки 1429, 1430, 1455, це оці новосформовані полки з російських мобілізованих, плюс оці так звані казачки, вони їх зігнали в оці загони Барсу, бойовий армійський резерв страни. До речі, оцей батальйон колаборантів Судоплатова, які понабирали на окупованій території Запорізької області, його теж загнали в систему Барса, в систему Міністерства оборони. Він тепер називається Барс-32. Тобто всі оці більш-менш добровольчі формування, які створюються на території Запорізької області, спочатку їх добровільно, потім добровільно-примусово, а потім примусово заганяють в російську, в систему російського Міністерства оборони. Коли подивитися зміну риторики, пане Костянтине, в тиждень вони говорили про тактичні контрнаступи на різних ділянках фронту для того ж саме, щоб стало легче їх мальчикам саме на півдні, в Запорізькій області. Але тепер все більше лунає на Московії голосів про, не знаю, осінньо-зимовий, швидше всього так по часу виходить, стратегічний контрнаступ. Чи відчуваєте ви, що в них є, крім слів, ще й ресурс для того, щоб вести контрнаступ, тепер вже руський свій, і ще й в таких тяжких погодних умовах? Чи це все-таки частина інформаційної кампанії на внутрішній глибинний руський народ? Ну, по-перше, стратегічно, ми ще минулому році з вами говорили, вони не полишають планів вийти на кордони Запорізької області, теж саме обласний центр Запоріжжя захопити. По тому, що безпосередньо ми, свободівці, бачимо, ну, вони готуються до осінньо-зимової кампанії, там стосовно укріплень, бліндажів і так далі. Вони проводять постійний рекрутинг свої підрозділи і на території Росії, на території тимчасово окупованого Криму. І тут на тимчасово окупованій території Запорізької області повідкривали пункти набору на військову службу, постворювали квазі-військові формування, якби проводять тренування вони постійно, їм підвозять різноманітне спорядження і для боїв вночі, і в темну пору доби, якби ті ж самі безпілотники. Ну, наразі ми поки бачимо на такому тактичному рівні, а стратегічні замисли, вони ж нам, простим солдатам, невідомі. Пане Костянтине, і ще останнє запитання, власне, щодо дронів. Чи після того, як і в Україні є своє виробництво, і дуже багато зараз є замовлень на дрони, і волонтери збирають, чи покращилася із ними ситуація? Не можу питати, напевно, про те, чи достатньо їх, але чи хоча б їх стало більше, і ви себе трошки вільніше почуваєте щодо використання цих засобів? Ну, у нас добровольчі підрозділи, тому ми більше від волонтерів залежимо. А по регулярним частинам це треба їхнім командирам займатися. У них на то є всі оці там служби, забезпечення і так далі. Достатньо їх не буває, росіяни проти них крепко працюють, а стосовно дронів з їхнього боку, їм зараз почали завозити дрони. Я там не фахівець в техніці, але, наскільки я зрозумів, там якісь фішки такі, які дозволяють протидіяти протидроновим рушницям. Відповідно, вони теж не сидять на місці, постійно розвиваються, модернізуються, і нам теж треба в цьому плані активізуватися. Якщо раніше у нас була суттєва перевага в дронах, то зараз росіяни за цей рік підтягнулися. Дякуємо вам за участь в нашому етері. Дякуємо за роботу, яку ви робите, за складну роботу і важливу. Дякуємо за службу. Побратимам передавайте вітання. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами.